Погана вода. П'ю тільки покупну. Багато солей, хлору і важких металів, але в принципі я її п'ю. Дітям я не даю, купую бутильовану. Яка є, таку п'ю. Можливо, хлор додають, та воно інколи більше додають, чим потрібно. Покращення немає. Але для полива. Не п'ю. Якісна, це така вода, що взагалі. Я не знав, за що ще й платимо такі гроші. 20 гривень за куб води, замало, через що жирно. Скарги мукачівців адресуємо безпосередньо ММКП «Мукачівводоканал», який забезпечує послуги водопостачання та водовідведення. Приходимо на РЧВ, беремо сумарний хлор, міряємо і свободний. І потім віднімаємо свободний від сумарного і виходить зв'язаний. У нас є 7 РЧВ і кожен день розподілено по 2 РЧВ. Є на бак-аналіз, є на органолептику, є на хімію. Ну і там привозимо в лабораторію, і там є спеціально лаборанти, є спеціально хіміки. Ось це один із 9 водозаборів Мукачівводоканалу «Кольчинський», який постачає питну воду на 2 мікрорайони Мукачева – Монастир та Росвигово. Тут 21 скважина закритого типу, глибиною 80 метрів та потужністю 10 тисяч кубів на добу. Якість води контролюємо як ми, машиністи, так контролюємо і наша лабораторія. Записуємо в журнал і після того, після контролю запускаємо нагору. А ось тут вода хлорується. З огляду на нещодавню проблему з постачанням хлору вирішили прояснити ситуацію з перших вуст. Договор з організацією, яка нам постачає хлор, передбачає до вересня місяця постачання хлору. Ми звернулися до нашого поставщика, і вони нас запевнили, що наш хлор проплачений, є в них в наявності на складах, вони готові піднести та уточнили потребу до кінця року. Тобто проблеми з хлором не буде, завод відновив роботу в Дніпропетровську. Ціна на хлор поміняється, бо нас вже попереджувати, але яка основний показник в тарифі – це вартість хлору. Для інформації, ціна хлору зросла майже у 2 рази, але тариф на воду до кінця року піднімати не будуть, запевнив очільник Мукачівводоканалу. Нагадаємо, віднедавна ціна на воду в Мукачеві зросла у 2 рази. Так само Ігор Федорняк стверджує, що якість питної води тримають під контролем. На свердловинах і на водозаборах вода якісна. Проблема відбувається вже по розподільчим мережам, десь по будинкам, будинки старі, колись то їх промивали, тепер, на жаль, ЖЕКи відсутні і не всі організації можуть то зробити. Постійно йде робота по заміні старих мереж. І при перепідключенні нової мережі до строю бувають варіанти, що десь відколюється частина бруду, який поступає до людей. Тобто ми відмовилися від практики жгутувати чопиками дерев'яними бити. Тобто є проблема, стараємось міняти відрізками. Тобто відповідальність за якість води, яку мукачівці отримують у своїх домівках з крану, Мукачівводоканал не несе. Проте відкритими питаннями наразі залишаються борги водоканалу, модернізація обладнання та мереж і фінансові відносини з абонентами та сільськими радами, на території яких розміщені водозабірні станції та очисні споруди. Про це детальніше у підсумковій програмі «Сім днів».